Сьогодні у нашому ліцеї з'явиться пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про материнське та людське горе. Герої не вмирають, а тому сьогодні ми в черговий раз відкриваємо пам'ятні знаки нашим воїнам, які поклали своє життя за нашу вільну, незалежну державу. Це не просто втрата, це вибір людини, які заради нашого майбутнього, заради майбутнього наших дітей віддали своє життя. Вічна пам'ять і слава всім тисячам загиблим воїнам. Слава Збройним силам України, які на сьогоднішній день виконують гідно свій військовий обов'язок. Слава Україні! Героям слава!